Це вже не арка. Як тут було? Разом з компанією «Стіл» передаємо нашим хлопцям півдня місто Миколаїв якісні гнучники. Тихо працює, хоча це просто калахніка. Кожна труба – це врятоване життя. Я думаю, ви це. Привіт, мої хороші. Впевнена, що ви за мною скучили, як і я за вами. Ми сьогодні відправляємося в таке потайне місто, про яке ви згодом дізнаєтесь. Всім привіт. З вами компанія «Стіл». І сьогодні у нас в гостях Тетяна Яшкіна. Ні-ні-ні, давайте заново. Про Тетяну Яшкіну ми нічого не говоримо. Нічого не кажемо. З чого починаємо? Просто про глушники. Значить так, зараз ми працюємо глушник Gen 5, робимо два постріли без глушника, а потім ми відпрацьовуємо з глушником три постріли по класиці і дивимося, наскільки забруднює наші патрони. Два постріли без глушника. Я підглох. Ще раз Андерсон, глушник Steel Gen 5, подвійне газорозвантаження. Працюємо три постріли. При першому ми бачимо максимально зараз звільнилось все, що було глушнику. І з кожним іншим буде менше підгазовки і менше. Якщо нам треба подивитись роботу саме глушника, не боїмось, просто робимо постріл перед ногами. Я думаю, ви це знаєте і так. Всі знають, як стріляє калашпат без глушника. А тепер ми побачимо, як він стріляє з професійно зробленим прибором Steel Gen 2, який саме їде до хлопців напередок. Це вже не арка. Бачиш, шум зовсім не змінився, він так само тихо працює, хоча це просто калашніков. Я вражена. Сказати вражена – це нічого не сказати. Я просто хочу попросити наших друзів написати, у кого є стіл, напиши свій відгук. Саме якою із моделей ви пишаєтеся і можете сказати, що це є візитівка? Ну, звісно, це Steel Gen 2, наприклад. Да? Це легендарна просто модель, яка максимально серійна. Це перша модель, яка була нами зроблена. І вона максимально серійно була копійована, скажімо, да, нами зроблена. Зверніть увагу на саму форму, вона дуже незвичайна. Це один з перших, виходить, наших зразків, саме нашого виробництва, повністю наш. Від дизайну до побудови всередині. Тут у нас, виходить, йде мехобробка. Таке більш, скажімо, ручне виробництво. Вся підгонка, виходить, глушника, вона є детальною і вона дуже багато ручної роботи. Це на ДТК майбутній з титану так само. От, він зараз просто робить саму звичайну операцію, це підточує отакий носик робить. Все, це його на сьогодні завдання. Ось такою він робить отакий носик. Один глушник може мати десь близько 100-150 операцій. Ага. І тут вже інакша деталь. От з такою, виходить, вже з татарного верстату, вона сюди встановлюється, і ми робимо отакі отвори. Це для газорозвантаження. Тут ще один верстат буде облаштований, такий самий, однаковий, їде він зараз з ремонту. Ми його купили, поремонтували, капіталку в Польщі йому зробили, і він сюди стане, приїде. Я все, що я можу зрозуміти з цього монітора, це купа цифр. Думаю, що тут задається якась певна програма. Саме так, тут іде первічна мехобробка, струбка, виходить, робляться такі більш грубі деталі. А зараз дивимось, наскільки у нас забруднюються патрони. Можемо бачити.
забруднення немає. Тобто ми бачимо просто як типа конденсат невеликий, але забруднення в жодному разі немає. Якщо ми зараз поставимо без газорозвантаження, ми подивимось, наскільки все буде в сажі. Я думаю, ви це знаєте і так. Що ж потрібно знати для того, щоб от є в мене зброя, є в мене арочка. Як правильно до неї підібрати, що буде оптимально для новичка? Давай з тобою зараз пограємо в цю гру і зробимо, да? Добре. От, наприклад, у нас є, ми бачимо тут на столі зразу AR-15. Ми будемо опиратись на, знову ж таки, на те, що треба. Ми побачимо, у нас буде на кінці стояти таке дульне гальмо. Це повне погашення спалаху. І на нього вже буде швидко з'ємний глушник встановлюватись. За потреби він підкидує глушника. Ми потім подивимося, як це працює. Поставимо свій повний газ, такий бачимо. Різниця між стальним глушником та титановим глушником? Ну, вона, я розумію, що є в ціні. А так, як це відчуває людина на якості, ну, під час вогню чи під час бою? Ну це от, якщо їхати там можна на звичайній машині, да, і мати спеціалізований транспорт для якихось потреб. Можна... І той їде, але відчуття так, і якість так, різна. Так, так. Той то виконує свою функцію, тому що ми завжди намагаємось надати максимально, от, особливо хлопцям, за мінімальну ціну максимальну якість і максимально під роботу це зробити. Наприклад, модель Steel Gen 2 поєднує в собі все те, що можна надати за мінімальну ціну, скажімо. Да? От, повне погашення спалаху вже з другого пострілу. До речі, багато байок про те, що глушники гасять там, повинні гасити повністю спалах і все таке. Ну, так, вони гасять повністю спалах, але з другого пострілу, це треба розуміти. Ви втратили в Харкові все. І це відбулося зразу ж на самому початку. Ну ми не остаточно втратили, якби верстати були фізично там, але працювати, не забрати не можна, да. Тому що ми на Хартроні були, це зона якраз, хто знає, обстрілу максимальна. Тобто ви були в самій такій промзоні, як ми під були... обстріл? Саме так. Разом з компанією «Стіл» передаємо нашим хлопцям півдня, місто Миколаїв, якісні глушники калібрі 7,62 і 5,45. Кожна труба – це врятоване життя, це точний постріл і це знищений ворог. От уявити собі, люди втратили все, приїхали з Харкова, змогли побудувати нове виробництво, але так і тримають найкращу марку в Україні, та й не тільки. Пишаюсь, що ми українці, пишаюсь нашими патріотами, тому обов'язково перейди після перегляду цього відео, постав лайк, дзвіночок і замовляй тільки якісне. Разом з «Стіл».